Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. 75-річного Володимира Талашка, зірку радянського фільму. В бій ідуть лише одні старики та викладача університету театру та кіно імені Карпенка Карого звинуватили у домаганні своїх до своїх студенток. Про кілька випадків харасменту на своїй сторінці у Фейсбуці написав, наприклад, сценарист Богдан Панкрухін. А з чого все розпочалось і що саме наважились розповісти дівчата? Давайте подивимося і нагадаємо собі. Місячна зоряна ясна, видно хоч голки свира. Володимир Талашко. Зірка радянського фільму «В бой йдуть одні старики». Український актор і режисер. Народний артист України. До того ж, викладач Київського університету театру та кіно імені Карпенка Карого. Саме 75-річний Володимир Талашко відбирав майбутніх акторів та акторок. Але на відомого та поважного артиста почали одна за одною сипатися скарги від його студенток та абітурієнток. І зараз, і 20 років назад, тобто він працює по одній і той же схемі. Богдан Панкрухін – молодий сценарист. Саме йому розповіли свої історії дівчата. Із його допису історія набрала обертів. За словами дівчат, починалось ніби з того, що Талашко пропонував допомогу. Нібито кликав додому на додаткові заняття або підготувати до вступу. Однак усе йшло не за планом. Давайте ви спустите бретельку, і потім він починає там лізти, цілуватися, хватає за талію. Ірина не акторка, а журналістка. Вона 3 роки тому брала в актора інтерв'ю. А потім Талашко пообіцяв справжній ексклюзив. Світлини зі зйомок з Леонідом Биковим. Та їхати треба було до нього додому. Фотографії і справді показав. Та навіть пригостив алкоголем. Увімкнув спокійну музику. В якийсь момент він підсів до мене на крісло. І почав мене там гладити, почав мене там обіймати, почав сунути руки там під одяг. Одразу вибігла і закрила двері. У мережі жінки масово розповідають свої історії. З моєю подругою це сталося. Він фотографував її з оголеними грудьми. Я та дівчина, які він опускав бретелі, мацав мене за талію і сказав: «Твої ж батьки хочуть, щоб ти стала телеведучою». Однак є чимало і тих, хто стає на захист Володимира Талашка. Кажуть, це просто цькування. Актор на таке просто не здатен. Ведуча Анжеліка Рудницька написала: «Ми стільки фронтових доріг об'їхали, у нашій команді стільки дівчат. Чому цькування почали саме зараз? Мене теж цькували, і я знаю, як фабрикують брехню». Публічної заяви Володимир Талашко не робив. Однак у коментарі ТСН телефоном усе заперечує. Я не знаю, звідки ростуть ноги, але нічого подібного не було. В університеті Карпенка Карого на наш запит відписали. Жодних офіційних звернень не отримували. Ніхто ніколи на Талашка не скаржився. Тим часом у Міністерстві культури службове розслідування триває вже місяць. Олію палаючи вогонь скандалу підлило нове зізнання. Пройти повз цієї історії неможливо, якщо раніше дівчата говорили лише про ймовірні спроби харасменту з боку Володимира Талашка, то наступна героїня каже, що коли їй було 17 років, актор, який був близьким другом її сім'ї, пішов далі. Подивіться. Це Марія Смірнова. Їй 31 і вона родом з Дніпра. До столиці переїхала 4 роки тому, а 2 роки тому вийшла заміж. Сьогодні вона успішний маркетолог в IT-сфері, але в дитинстві мріяла про іншу професію. Я мечтала бути театральним режисером в школі. Коли Марії було 3 рочки, її сім'я познайомилася із зіркою фільму «В бій йдуть одні старіки» Володимиром Талашко. Він приїжджав до міста 2 рази на рік на театральний фестиваль, а мати Марії була задіяна в організації заходу. Так і зав'язалися дружні стосунки родини з актором. Ось фотографія 6-річної Марії з її іменитим другом. Він був моїм другом в дитинстві. Тобто він був для мене як такий крісний. У 17 років Марія поїхала за мрією поступати на режисуру до університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Друг родини Володимир Талашко запросив дівчину на репетицію додому, де, за словами Марії, зґвалтував її. Про це дівчина написала на своїй особистій сторінці у Фейсбуці.
публічно мовчала 14 років, але після інциденту одразу розповіла мамі. Там ми договорились, що ми не будемо нічого пояснювати. Після цього настав кінець дитячій мрії стати режисером. Дружба з відомим актором зійшла на нівець, проте її мамі ще довго доводилося по службових справах спілкуватися з Володимиром Талашко. Вона просто там підписувала документи, привіт, там, добрий день, до свидання, все. А зараз Марія Смірнова в гостях у шоу «Твій день». Героїня сюжету Марія Смірнова, яка наважилася надати розголосу цій історії, зараз у нас у студії. Привіт, Марія, дякуємо, що ви зголосилися прийти до нас і говорити про цю історію, цю справді важку історію. Ми розуміємо, що важко промовляти в голос те, що дуже травмувало і завдало вам такого болю. Але пройшло 14 років. Чому саме зараз ви вирішили розповісти цю історію? Ну, по-перше, зараз дуже велика увага до таких подій і є хоч якийсь шанс отримати підтримку, а не засудження. І по-друге, мені дуже боліло за тих дівчат, які взагалі, яким було достатньо сміливості, на відміну від мене, про те, щоб сказати про це вголос. І я вирішила їх підтримати, щоб їм більше вірили і всі їх дії були більш успішними, щоб люди знали, що це реальність. Ну, дійсно, тема така болюча, і говорити про це, писати про це складно, говорити це на камеру ще складніше. І поза лаштунками Марії нам сказала, що це буде єдине інтерв'ю, так? Останнє. Останнє інтерв'ю, тож це, скажімо так, ексклюзив для твого дня, тому що, ну, треба про це сказати, і забути про це неможливо. Однак, ну, слухай, ти знала Володимира Талашка з дитинства, так. Твої батьки з ним... Моя мама з ним була через роботу знайома, і це було нормальне подружнє спілкування. Ми приїжджали до нього в гості і зупинялися у нього разом з мамою, коли ми були в Києві. Ми бачилися щопівроку, не менш ніж тиждень проводили на цьому заході. Регулярно зустрічалися, дивилися спектаклі. Взагалі, ну, це були нормальні стосунки нормальних людей, друзів. Марія, от коли трапився цей інцидент, ви розказали мамі? Одразу розказали мамі, але вирішили все ж таки мовчати і не здіймати скандал. Так. А чому ви прийняли тоді таке рішення? Тому що через історію нашого знайомства ми з мамою, по-перше, поговорили одразу ж, по-друге, вирішили, що ми купуємо квиток, і я негайно повертаюся в Дніпро. І, по-друге, що ми не будемо ні подавати в суд, ні звертатися в поліцію, ні створювати якийсь галас навколо цього, тому що мені просто ніхто не повірить. Марія, скажіть, а мама, ну, і таке питання, була здивована такою поведінкою Володимира? Мама в шоці досі. От 14 років, в неї велике серце, і з цим серцем є, ну, і були проблеми, і мені здається, що ця історія, вона додала свого неповторного ефекту, ага, на здоров'я моєї матері. Але ми знаємо, що мама перетиналася по роботі з Володимиром Талашком, продовжувала ще, так? Ну, була змушена. Співпрацювати змушена. І вона все це носила в собі, всю цю так. Біль. Вони не говорили про це? Ніколи. Ніколи. А чого? Ну, як це можна пояснити? Якщо я мама трьох дітей, просто хочу зрозуміти, ну, логіку. Не засуджую ні тебе, ні маму, просто цікаво, чому ви не поговорили хоча б з ним? Як це ви собі обидві вирішили взагалі мовчати про це? Чому? Як ви це собі пояснили? Чому треба мовчати? Мовчати треба на той час було через те, що це було 14 років тому. І взагалі всі такі історії завершувалися віктім блеймінгом і тим, що дівчина сама винна. А якщо, ну, подивитися на наші стосунки, то це була б історія в стилі закохалася викладача відомого вуза, актора, і от вирішила звернути так на себе увагу, розказавши цю історію. Ну, а можна було б не розказувати, але мама могла б поговорити з Володимиром Талашком. Ми спілкуємося з мамою, і у нас близькі і дружні стосунки і сьогодні, і ми з нею говорили про це питання, і ні в неї, ні в мене, можливо, ми просто якось інакше дивимося на це питання, не
було уявлення, яким має бути ця розмова, якою має бути ця розмова. Доброго дня. Дуже погано, що ви так зробили. І почути у відповідь, та вона все придумала. А ви знаєте, Марія, я розумію ваш стан, і я розумію, що ви, очевидно, відчували певну те, що називається безпорадність цієї ситуації. Так. І ми розуміємо, що це дійсно травматичний, болісний досвід, який, очевидно, неможливо пережити, неможливо пробачити і забути. Але знаєте, те, що ви зараз наважилися говорити, навіть через 14 років, це величезний вам респект. Так. Тому що, можливо, ви якусь дівчинку вбережете від такої трагедії. І якщо якийсь дядя буде приставати до маленької молодої дівчини, вона зможе, спираючись уже на ваш травматичний, безумовно, досвід, сказати «ні, не треба, от цього не можна». Вона буде розуміти, що це непристойно. Тому що я так розумію, що 15-14 років назад, і навіть певний час назад, дівчата навіть не розуміли, що відбувається, не так. могли дати цьому визначення. Ну, то перед тобою поважна авторитетна людина. Оця фраза, яку ви сказали, вона максимально точно описує мої почуття в той день і мої почуття протягом цих 14 років. Якщо, ну, у соцмережах я бачу хейтерів, і я, чесно, їх дуже гарно розумію. Якщо б мені хто-небудь розказав про нього цю історію, ти теж не... моя перша думка була б, дівчина з'їхала з глузду. Марія, ну знаєте, наші журналісти зв'язалися з актором та викладачем, якого обвинувачують у домаганнях та навіть у зґвалтуванні. Що відповів Володимир Талашко, дивіться вже за декілька хвилин. Зараз намагаємося вкотре додзвонитися до Володимира Талашко. Добрий день. Добре. Це Володимир Талашко? А хто я? Це Ангеліна, журналістка «Твій день». 1+1 програма. Ні, це не тут. А, не тут телефон. А підкажіть, будь ласка, до кого? Маємо таку відповідь. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Ні. Коли почали телефонувати, ти закрила очі, почала тремтіти. Боялася його голос почути. Це не його голос. Це не він був. Це не його тобі голос. Тобі було страшно почути його голос? Мені було страшно почути його коментар, але його нема, тому все. Ну, він відмовчується. Це реакція людини, звичайно, яка боїться. От, і людина, яка, можливо, щось приховує. До речі, нам уже ось пишуть наші глядачі. Людмила Єгорова написала нам, що пережила зґвалтування в 1975 році, тільки закінчила школу. Нічого не забувається, а безпорадність залишилась до цього часу, написала так. нам Людмила. Ну, дійсно, ми запускали вайбер-опитування, і 34% на момент лише запуску вже сказали, що особисто стикалися з тим, що їх домагалися. Машо, скажи, в тебе є чоловік, ви разом. Коли ти йому розказала про це? Майже одразу. Тобі було легко це зробити? Ні. Просто це я розумію, просто не розумію, вірніше, але навіть коли стільки років пройшло, про це складно заговорити. Як це було? Це було важко. Треба було описати все це, розказати про свої почуття і взагалі про шок саме від того, що, ну, якщо б я б там вчилася в цьому вузі, і це був викладач. Це було б якось дивно, неприємно, харасмент, але прийнятно. Ну, тобто це не людина, яка... Це неприйнятно, але це не людина, яка... Це просто близька людина. Оце шокує найбільше. Чого боялися? Якої реакції чоловіка? Я не знаю, в мене гарний чоловік, я нічого не боюся йому розказати. І це добре. І ми не втомлюємося повторювати, Маша, що ми тобою пишаємося. Ти Дякую. Молодець, ти героїня через те, що ти не мовчиш. Ти прийшла і тут розказуєш про це нам відкрито, публічно. Ти успішна, до речі, людина. Ти працюєш в IT-галузі, ти маркетолог. І ти змогла це все пережити. Як тобі це вдалося? Коли цей злам, ти знаєш, коли ти сказала, ні, я буду жити? Ну... Я їздила до Києва, не їздила до Києва довгий час, мені це мама нагадала, я взагалі про це забула, тому що мені не подобалося їздити в метро. Це я так пояснювала, це майже 5 років. А направду що було? А направду я думаю, що я 5 років відвідую психотерапію, і це типове забування якихось подій чи емоційне відділення себе від якихось речей, які важко пережити. І я пам'ятаю, як я
приїхала в Київ, я була змушена щось зробити, і я їхала в метро, і мені якось, це було вже коли я закінчила виш, і мені якось стало так, я зрозуміла, що моє бажання оселитися в цьому місці, досягнути тут, а і подалі чогось, набагато сильніше, ніж те, що, ну, те, чого я боюся. І можу сказати, що для інших дівчат, які, я надіюся, ніколи не будуть на моєму місці, ніколи не можна залишатися наодинці з дорослою людиною, навіть якщо це без жінок. Близька людина. Навіть якщо це близька людина. І треба жити далі. Треба жити далі. Для когось біль, смерть, страх – це мотиватори закінчити це все, а для мене – продовжувати, бо мені вже про все… продовження поговоримо вже за мить. Дочекайтеся. Повернулися. Маш, ну дійсно, слухай, ти, чоловік тебе підтримав, за це йому велика вдячність. У вас є діти? Ні. Ти хочеш дітей? Ні. Чому? Не хочеш дітей? А навіщо? Пояснити, навіщо народжувати їх в цей прекрасний світ? Ну, просто ти зараз child-free, я так розумію. Я не child-free, я працюю в терапії, щоб дати своє власне питання, відповідь на це питання своє власне, чи хочу я дітей, чи ні. Зараз ні, потім подивимось. Ну, будемо сподіватися, що ти якось переглянеш свою життєву філософію. І дякуємо тобі, Маш, що ти сьогодні прийшла до нас і теж нарешті не побоялася розказати про те, що з тобою відбулося 14 років назад. Врешті-решт це може допомогти іншим дівчаткам також сьогодні. Ну, дійсно, і ти не сказала, боятися. Ти сказала, що ти не хочеш народжувати дітей саме через такі ситуації. Через такі, в тому числі, у нас цікавий світ, він складний, в ньому дуже багато поганого і гарного. Ти готова позиватися до суду? Ні. Маш, не готова? Ні, не маю часу та натхнення. Ти сказала, що це буде твоє останнє інтерв'ю, і коли ти побачила, що зараз дівчата почали писати і казати, що з ними те саме було, ти сказала, що це була твоя ціль. Моя мета була надати розголосу цій ситуації. По-перше, щоб попередити тих, хто може стикнутися з цією людиною. По-друге, пояснити, що якщо будь-яка доросла людина, чоловік, може залишатися в одному приміщенні з молодою дівчиною, то яка б близька ця людина не була, краще цього уникати. І, по-третє, підтримати дівчат, які зараз борються за борються з домаганнями у своєму виші. І підтримати їх, що їх слова – це реально правда. І ти дуже правильно написала у своєму фейсбуці, у своєму останньому дописі, що чим більше ми надаємо розголосу якимось проблемам, чим більше ми говоримо публічно, тим в більшій безпеці ми будемо самі. Будемо себе безпечніше почувати. Дякуємо тобі, Машо, дякую. Дякуємо. З нами в студії була Марія Смірнова зі своїми відвертими зізнаннями. Дякуємо тобі, Маша, за сміливість і бажаємо тобі щастя, в першу чергу, в житті і радості. Будь щаслива. Ти дуже смілива дівчина. Дякуємо тобі. Нехай світ, до якого ти не хочеш приводити нових людей, покаже тобі, що він все ж таки не такий вже й поганий. І вартує того, щоб тут жити і радіти цьому життю.